Черкаси. Четвертий арбітр Шандор Олександр, місто Львів. Резервний асистент арбітра Скрипка Андрій Кропивницький. Спостерігач арбітражу Хіблін Ігор Хмельницький. Арбітр ВАР Монцуль Катерина. Харків. Асистент арбітра ВАР Стрілецька Марина, місто Суми. Спостерігач роботи арбітрів ВАР Лисенчук Сергій, місто Київ. Делегат матчу Прокопович Геннадій та офіцер безпеки Свистун Анатолій. Yeah!
нагороду, нагороду в Кубок України з футболу сезону 2020-2021.